на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, слухайте Українське радіо Миколаїв. Хочу нагадати, що слухаєте ви програму «На всі 100». Перед мікрофоном для вас працює Світлана Вовк, за операторським пультом Любов Таран. На студійному годиннику 7:41 хвилина ми працюємо наживо. Наш номер 7692-40, от нашого міста 0500-12. І сьогодні вже в нашій студії знаходяться гості. Ми поспілкуємось про фестиваль «My Art» від ініціаторів платформи. Хочу зазначити, що до нашої студії сьогодні завітали співзасновник платформи «My Art» Дмитро Ларченко та менеджер з комунікації комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва Євген Гомонюк. Хлопці, вітаю вас у нашій студії. Доброго раннього ранку. Так, ранній ранок. Ну, слухайте, ну інколи людям на роботу потрібно о 8 вже бути, тому, а інколи і раніше. Це, в принципі... Я звик організовувати заходи ввечері, і так, ми працюємо в ДОФі, там все завершується об 11 вечора, тому я звик так. Закінчується робочий день десь о 12 ночі, а починається він десь з 10, тому сьогодні для мене був виклик. Так. Наскільки я пам'ятаю, то заходи у вас в ДОФі зараз відбуваються щосереди, правильно? Так, зараз кожної середи ми проводимо кінопоказ, кінопоказ європейського або американського сучасного кінофестивального. Ну, якщо ми вже заговорили за кіно, так, то розкажіть, будь ласка, скільки учасників, глядачів завітали якраз ось середи, що минула, чи дотримуються карантинних вимог. Ну, не можемо ми про це не поспілкуватися. Це така дуже болюча тема, тому що насправді ми повинні ж були почати свої кінопокази ще з початку червня місяця. Так, пам'ятаю, ми про це якраз з Євгеном говорили, так. Що відтерміновується, але не коли. Так, коли вже пішло трохи послаблення карантину в Україні і країну почали ділити на декілька зон, тому почали проводити кінопокази з попередньою реєстрацією. Максимальне обмеження людей в нас було 100 чоловік. Тобто по одній людині на диван дерев'яний. Наразі, коли... Це якщо, я так розумію, якщо люди не знайомі, так? А якщо люди, ну, з однієї сім'ї, так, ви ж їх не будете розсаджувати? Через це в нас залишалось постійно декілька вільних диванів, іноді і 20 їх було, тому ті, хто приходив без реєстрації, ми могли запустити там чоловік 10-15. Але коли Миколаїв віднесли вже повністю до зеленої зони, то наразі ми відмінили попередню реєстрацію і зараз збирається близько там 100 осіб, 120 на кожний кінопоказ, тобто по дві людини на один диван. Скільки і дозволено, так, наскільки так. Я розумію, за якраз місцями, які ви можете, на які ви можете запросити так, людей. Так, тобто в нас є повністю обмежена кількість диванів, ми не доставляємо якихось додаткових меблів і обмежуємося лише цією кількістю. Я можу додати, так, що через те, що ну, через карантин, відповідно, майданчики під відкритим небом зараз в Миколаєві вони розлітаються як пірожки, тому що ті, хто ну, звикли там працювати у приміщеннях, в театрі, або там в залі в юності, або ще десь там музичні якісь ну, вечори. Де частіше якраз і робилися там так, подібні фестивалі. Так, вони зараз всі опен-ер, тобто в нас таке літо просто неба через карантин відбуває. Ну, по-перше, все ж таки, я думаю, ще справа в тому, чому налітають, так, тому що вже є авторитет, ви ще з минулого року навіть ще раніше розпочали ось ну, і кінопокази, і лекції, ну, дуже багато різних форматів, так? Я сподіваюся, що так це і є, і це дуже приємно було б, ну, але я думаю, попит що... Попит є, ось люди були ж в середу, правильно? Так, але я думаю, що одна причина, що всю весну всі люди просиділи вдома і просто максимум велике бажання... Максимум виходили за продуктами. Так, і зараз велике бажання йти куди-небудь, побачити інших людей, побачити щось нове, тому що ми були дуже довго обмежені у цьому. Це саме про розвіртуалізацію, тому що дивитися кіно онлайн, дивитися лекції онлайн дуже важко, хоча ми проводимо і онлайн-лекції, але це пов'язано з тим, що в нас, перш за все, спікери з інших міст України. Ну, це про взагалі інші такі проекти, які зараз так, ми я, до речі, пам'ятаю, що вже відбувся анонс якраз ось лекції, так? Що буде спікерка з Дніпра, якщо не помиляюсь. Так, це у вівторок буде онлайн-лекція на платформі YouTube. В нас спікерка Юлія Овчаренко, яка наразі зі своєю командою колег створює у Дніпрі Центр сучасного мистецтва. І наскільки їй це вдало виходиться? І вона хоче створити це за допомогою різних громадських організацій, чи, наприклад, вона хоче створити за допомогою там грошей з бюджету?
Там же вони не на першому етапі, тому їй є з чим поділитися, ну, своїм досвідом. Вона про це все розкаже, я думаю, буде дуже цікаво, особливо для Миколаєва. Долучитися, що... може кожен, правильно? Так, лекція за попередню реєстрацію є на сторінках MyArt, на сторінках агенції, є івент в Фейсбуці, є на сторінках MyArt в Інстаграмі. Там можна зареєструватися, ви на пошту отримаєте обов'язкове посилання в день саме лекції перед стартом, тобто будете слідкувати. Але вже потім це відео, лекція, вона буде збережена на каналі YouTube. Тобто можна було буде потім, та, переглянути. І потім переглянути. Так. Ну, просто онлайн можна задати питання, це така наближення до реальності дискусія. Після цього ще буде неможливо. О, це ваше перше захід на наступному тижні від нас. Далі буде все більш активно, тому що всередину... Так, я так розумію, що ця лекція, вона буде у рамках фестивалю MyArt чи ні? Ні, це окремий попередньо проект. Буде. Це окремий проект, з яким ми працюємо разом з музеєм. Жаль. Так, це в рамках проєкту зацифрування графічних творів. Звичайно, направлено. Так, і лекції в нас вони наближені до культурної спадщини, або до створення там креативних просторів, або сучасні якісь моделі там залучення аудиторії до музеїв і подібних культурних закладів. Тобто лекції на різні теми, а які навколо теми музею, культури і мистецтва, скажімо так. Це саме буде у форматі лекції, або це будуть якісь там бесіди, чи ще якийсь інтерактивний формат? Це буде третя лекція, заплановано 4, ще буде одна в вересні на початку, а щодо фестивалю, то там взагалі інший формат, тобто це повністю офлайн, і це буде в одній локації, локація ДОФ, будинок офіцерів флоту колишній. Насправді добре, що є формат як офлайн, так і онлайн, тому що мені здається, це зручно ось так чергувати, тому що коли все в тебе відбувається онлайн, особливо коли людина сидить вдома, так, хтось може вийти в кав'ярню або там посидіти на лавочці, зловити той Wi-Fi. Але коли людина сидить вдома, вона відчуває себе вдома. І, наприклад, якщо потрібно внікати, як то кажуть, так, все це розуміти, ну, вона трошки розслаблюється і просто сприймає то як фон. А все ж таки хочеться, щоб цю інформацію, мабуть, людям донесли, які будуть слухати це все. Отже, да. Розкажіть про фестиваль. Заговорила. Так, я просто саме, як я казав, що я дуже вже заплутався у всіх наших заходів, що в нас онлайн, коли у нас офлайн. Ну, і... насправді це дійсно дуже складно. Ви зараз робите багато різних ось цих заходів, тому я не знаю, як тут можна не заплутатися. Це потрібно вести блокнотик чи що там, як за сторінкою, так? В мене є 3 додатки на телефоні, там нагадування, календар, ще там один планер такий. Тому так, мені постійно звідкись приходять нагадування, що в тебе сьогодні те. І можна вже заплутатись з якого то додатку. Так. Але так, про фестиваль. Фестиваль у нас стартує у четверг о 19:00 у будинку офіцерів флоту. І ми починаємо з фотовиставки, яка має назву EU Destination, mm-hmm. тобто точка призначення Європейський Союз. Взагалі, я трошки розповім про історію цього так, фестивалю. Звісно. Він виник у мене ще у лютому місяці цього року. І він тут карантин. Так, і він мав відбуватися у перших числах квітня. Але через карантинні обмеження ми його спочатку переносили на червень, потім ми його перенесли на липень, і наразі він вже дійшов до серпня місяця, кінця такого. І виставка буде присвячена стріт-фото з Європейського Союзу, тобто це миколаївські фотографи, які раніше багато подорожували, нині також не можуть нікуди поїхати, презентують свої стріт-фото з більше ніж 10 країн Європи. І... Це вже ви якраз зробили таку підбірку, так? Так, вже є фотографії, вже вони у друці, тому в четвер їх можна буде побачити, а також можна буде поспілкуватися з декількома фотографами, тому що я досі не впевнений, здається, не всі зможуть бути присутні, так? Це ми подивимося у четвер. Так, це ж скільки фотографів залучилося, чи можете ви хоча б когось назвати, можливо, ми когось з них знаємо? Чи це з окремої платформи у нас є школи? Ні, це різні фотографи, але я поки що хочу потримати інтригу. Це 4 автори. Інтрига, 4 так? автори, 40 фото, кожна по 10. Тобто це такий от
розподіл. Так. Ну, це немало. І якщо будуть автори присутні, то ми зробимо невеликий такий паблік-ток, да, паблік-ток з ними. Тобто можна буде задати питання, які кожного цікавлять, як про роботу, так і про саму подорож до цієї чи іншої країни. Я так зрозуміла, що ще під питанням, чи зможуть вони бути на цій зустрічі чи ні, як тоді можна буде поставити запитання? Чи, можливо, додасте якусь онлайн-платформу в офлайновій зустрічі? Ну, так, всі ці варіанти, вони можливі. Це ж буде залежати від ситуації, тому що якщо вони будуть, відповідно, все відбудеться, як і планувалося. Якщо ні, то будемо думати, як вирішувати це питання. Насправді, там будуть підписи, дисклеймери під кожною фото, аби там людина могла вернути в контекст, що там, де це, що це. І, відповідно, ну, взагалі, фотографія – це буде під відкритим небом також, тобто це не приміщення, не якась галерея. Галерея, це буде в ДОФІ чи ні? Це буде все в ДОФІ, тобто починаючи з середи кіно і потім до неділі, тобто майже весь тиждень можна не виходити, жити в ДОФІ кожного вечора. Кожного вечора буде щось нове, наскільки я правильно зрозумів. Кожного вечора, так. Окрім виставки, в нас ще 4 кінопокази. Вони будуть йти якраз підряд, чи там що вівторка, що середа? Ні, кожного дня, тобто ми починаємо з кіно у середу і продовжуємо до неділі кожного дня. Тобто, якщо в когось, як нам дуже часто писали, що не виходить, а можна якийсь інший день, у вас є зараз можливість, тому що буде і субота, і неділя, і тобто потрапити зможуть всі бажаючі, я думаю. І це все будуть кінопокази, правильно? Так. Ще додатково в рамках фестивалю у суботу відбудеться лекція від київської лекторки, художниці, а зараз правильно не вимовлю, напевно, це слово, перформаніста. Мені здається, що правильно. Я сподіваюся, що я потрапив. Так, це дуже крута дівчина, вона приймала... Ми з нею співпрацювали у минулому році в рамках фестивалю «Дні сучасного мистецтва», який був на Восьмому причалі. І ми планували з нею поспівпрацювати ще весною, але, на жаль, також не змогли. І ось зараз вона приїздить до Миколаєва, щоб прочитати свою лекцію про сучасне мистецтво. Ну і про свій досвід так само. Так. Ну, мені здається, що, до речі, дуже часто ось на таких лекціях людей, які приходять саме до цієї людини, так, їх і цікавить, можливо, ось цей досвід, через що ця людина пройшла, щоб зрозуміти, на якому вони шляху, якщо якраз ну, справа в них така ж сама десь близько до душі знаходиться. Я можу додати, що так. Всі автори, лекторка в тому числі, це ну, молодь. І, відповідно, цей фестиваль, він був підтриманий управлінням молоді, а ми ось нещодавно будемо святкувати ще День молоді, який відтермінувався так само на декілька місяців. Відповідно, так, да, зараз це всі хвости, які відтерміновувалися, ми їх зараз маємо у серпні, але я сподіваюся, через це і в нас осінь буде дуже насичена, тому що всі заходи весни, вони так чи інакше перейшли на кінець літа або на осінь. Хлопці, зазначте ще, будь ласка, за кінопокази, які будуть відбуватися якраз ось після лекції. О, зараз треба ж згадати всю програму повністю. Ну, не всю, принаймні, ви можете назвати, що це за країна буде, яка представляє цей фільм. А, у суботу, якраз після лекції, буде дуже крутий фільм мого одного з найулюбленіших режисерів, Пауло Сорентіно. Фільм називається «Сільвіо та інші». І, як зазначає сам режисер, що усі згадки та схожість персонажів – це дуже великий збіг, але насправді це така сатира на Сільвіо Берлусконі та італійську політику через кіно, тобто через такий авторський стиль цього італійського режисера. Я сподіваюся, ну, минулого року наші глядачі могли вже бачити декілька його фільмів. Але цього разу буде новий. Я так розумію, що щоразу ви намагаєтесь показати новий фільм, який в тому ж інтернеті знайти ну, дуже складно. Дуже важко, і наша гордість, що цього року ми не дублювали жодного фільму, який можна було побачити минулого року.
І не факт, що це нам вже вдасться наступному році, але сподіваюся, що також будемо притримуватись цієї ідеології. Але ж буває так, що ті ж ваші глядачі, так, вони приходять і просяться, ой, покажіть там той фільм, на який я не встигла там минулого року, але або ж почала дивитися там не спочатку. Таке ж теж було? Буває, але, на жаль. На жаль, ми працюємо лише з офіційними дистриб'юторами, і в нас є прокатне посвідчення на лише один кінопоказ, безкоштовний, відкритий, тому ми не можемо дублювати ці картини там з невеликим проміжком часу. Я можу додати, що ще не було офіційного анонсу, тому зараз це ексклюзивчик. Клас. Так. Анонс буде обов'язково, я думаю, вже сьогодні на сторінці платформи MyArt. І агенція як партнер взагалі арт-простору в ДОФІ, ну і все, що там відбувається, тобто і на нашій сторінці також, я думаю, буде цей анонс. Тому слідкуйте більш. І, мабуть, головне питання, реєстрація потрібна, чи просто потрібно слідкувати за подіями, дивитися, у котрі приходити, і приходити трохи заздалегідь, щоб собі знайти найтепліше, найближче до серця місце. Найголовніше прохання приходити не забагато часу раніше, тому що є деякі люди, які приходять за годину до початку. Це дуже рано, насправді можуть сісти та зайняти місця майже всі, тому за 15-20 хвилин ми можна дуже прийти поприбирати всіх. Я ж так розумію, що толок у вас залишається по прибиранню, так? Так, майже кожного разу перед кінопоказом це ж вулиця, тобто відповідно листя якісь там, все це є і це потрібно прибирати. До речі, ось такі заходи, вони допомагають більш культурними так ставати. І дуже часто там можна і прочитати і у соцмережах, що люди скаржаться на те, що ось там іде там хлопець або дівчина і викинув там щось після себе. І було б це дуже патріотично, якби вони викидували це не повз якогось баку, так, і не залишали там десь на сидіннях, а просто ось якраз ось куди потрібно, так? Чи ось люди, які приходять на ваші заходи, вони за собою прибирають? Тому що, я так розумію, хтось приходить з водичкою, хтось там може ще з чимось. Так, і це дуже круто, я обожнюю просто нашу аудиторію, тому що після кожного кінопоказу до нас підходять люди і питають, чи потрібна вам допомога зібрати всю апаратуру. Кожен прибирає за собою. І взагалі у ДОФІ панує така дуже дружня атмосфера якоїсь сімейна. Родини, так, іменно творчої родини, тому що всі туди приходять, всі вже знають один одного обличчя, тому що бачили на минулих заходах. І в нас дійсно дуже культурна аудиторія, яка слідкує та дбає про це місце. І ну, це можливо, дуже якраз приємно. Завдяки цій аудиторії розпочнуть і інші думати, так, які ще не дійшли так, до вас, але можливо дійдуть. Тому що насправді майже кожної середи я бачу нових людей. Тобто нові обличчя постійно до нас приходять і залишаються. І це дуже круто. Хлопці, я дякую вам за те, що ви завітали сьогодні, як ви сказали, раннього ранку. Так, на цьому будемо завершувати нашу програму на всі 100. Хочу нагадати, що сьогодні з нами був співзасновник платформи MyArt Дмитро Ларченко та менеджер з комунікації комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва Євген Гомонюк. І як наші слухачі могли почути, що є і онлайн зустрічі, і офлайн, так, заходи різного формату, тому не потрібно казати, що нічого в Миколаєві не відбувається. Відбувається ще як, головне знайти навіть не скільки час, а бажання. Дуже дякую. Дякую вам. Дякую. Ось така в нас, друзі, вийшла п'ятниця. Ще обов'язково з вами почуємось. Це була програма «На всі 100». Для вас працювала Світлана Вовк за операторським пультом Любов Таран. Будьте здорові! 100% енергії ранку.